У Миколаєві водій маршрутки побив пасажирку, викинув з автобуса школяра або пільговика, відмовив у безкоштовному проїзді учаснику бойових дій. На жаль, такі новини стали нормою в останні роки. І це на фоні розмов про чергове підвищення вартості проїзду, на якому знов наполягають місцеві перевізники. Але дехто з героїв нашого сюжету тричі подумає, аніж знову сісти в так звані маршрутки. Серед них і Наталія Хімінець. Жінці дісталося від водія і контролерки, яка виявилась дружиною маршрутника. А все через те, що їм здалося, начебто Наталя не сплатила 4 гривні за проїзд. Він же виходить тут і починає мене бити. Я взагалі така в шокі, думаю, це зі мною відбувається? Або взагалі, що це таке взагалі? Я не могла зрозуміти. І коли відкриваю очі, то тільки зірочки, фонарики бачу і темноту. Ось так от у мене було. Після побиття жінка понад тиждень провела в лікарні. А найцікавіше в цій історії те, що поки триває слідство, даний водій продовжує працювати на маршруті і возити людей. І якщо молода жінка не змогла постояти за себе, то що вже говорити про людей похилого віку, які вимушені годинами чекати на прихильного до них водія. У березні 2015-го всі телеканали України розповідали про те, як водій маршрута номер 13 випхав з мікроавтобуса літню жінку, яка намагалась відстояти своє право на пільгу. Проїзд і пасажирку, котра намагалась за неї вступитись. І він почав такими матами крити нас. Це взагалі кошмар, мене. А потім Таня почала. Мужчина, що ви робите? Що ви робите над жінкою? Ця проблема мені близька. І у мене моя мама перед глазами. І я заступила за цю жінку. Посипались хамства і мати в мій адрес. І я стала водителю и пассажирам объявила, что сейчас я сниму этого хама-водителя и выложу в соцсетях вечером, и весь город Николаев увидит. Лише після широкого розголосу у мас-медіа водія хама звільнили. Та це зовсім не означає, що зараз, коли ця історія вже забулась, він не повернувся знову до пасажироперевезень. Боротьбу з водіями маршрутних таксі вимушені вести і бійці, які повернулися з зони проведення антитерористичної операції. Посвідчення учасника бойових дій під час впливають на водіїв, як червона ганчірка на бика. Хочемо тебе пристрелили. Не умніка, жиром обростаю. Хорошо? Миколаївські атовці винайшли свій спосіб боротьби з водіями-хамами. Вони фіксують їх на мобільний, за номерами мікроавтобуса дізнаються прізвище та фірму перевізника, а далі викликають представників Укртрансбезпеки. Були випадки, коли приблизно наказували таких от неадекватних водителів тим, що Укртрансбезпека знаходила стільки нарушень, що машину забирали на штрафплощадку, огромный штраф. Штраф был перевозчику, штраф был водителю. И в результате водитель садился, брался за голову, думал, какого хрена я за эти 4 гривны? А от у Бердянсько-Запорізької області бійці АТО вступились за дитину, яку водій не випустив з маршрутки. Малому, який їхав без батьків, захотілося до вбиральні, та маршрутник проігнорував прохання дитини зупинитись, внаслідок чого той обмочився. До всього іншого хлопчині дали ганчірку і змусили витирати за собою. Виходи, об'ясняй. Дай я розкажу. Вот подожди. Розказуй на камеру, як було. Розказуй, що тоді вопроси не задавали. Бійці батальйону «Сармат» провели виховну бесіду із горе-водієм та змусили його написати заяву про звільнення за власним бажанням. На жаль, жодного разу не знайшлося поруч таких самих бравих хлопців, коли миколаївські маршрутники відмовляли у пільговому проїзді Кирилу Ткаченку. Хлопець з багатодітної родини і має право безкоштовно користуватись будь-яким громадським транспортом. Але не для всіх його посвідчення є документом. Мене дуже часто виганяють з маршруту, кажуть, що льготне місце зайнято, або хлопчик, вже все льготне зайнято. Іноді навіть виталкують з маршруту. У нас дуже багато дітей, і дуже мало хто взагалі знає та користується цими правами. Тому що багато мами платять, тому що не хочуть лишний раз піднімати цей питання, щоб маршрутчик не кричав на дитину, тому що вважають, для маленьких дітей це взагалі психологічний стрес, а для більш підростка, то есть, как бы, це теж може повлияти. Тим більше, що на останній момент маршрутчики почали приміняти силу.
Те, що миколаївські маршрутники ані пажеських корпусів, ані шкіл гардемаринів не закінчували, і це, до речі, пряма цитата Ігоря Тірьохіна, який очолює в місті фірму, що займається перевезенням пасажирів, вже вочевидь не лише жителям міста Корабелів. А ті, хто поводяться вічливо і завжди мають пільгові місця, в загальній масі виглядають білою вороною. Про цих майже міфічних героїв пишуть у соціальних мережах та передають історії з вуст в уста. Нещодавно в інтернеті з'явилась інформація про пасажирів, які помстилися черговому автохаму, котрий відмовляв у пільговому проїзді дідусеві. Герої статті закидали дріб'язковими грошима маршрутника в обличчя. Але ця історія виглядає надто нереальною, щоб бути правдою.